Ще раз вітаю вас, шановні глядачі. Ми продовжуємо наш вечірній ефір і продовжуємо з гостями студії, а це Михайло Ковтун, директор обласного комунального підприємства «Дністровський регіональний ландшафтний парк імені Сергія Дідича». Вітаю вас, пане Михайле. І пан Володимир Гергелюк, громадський активіст, член ініціативної групи проти будівництва ГЕС на Дністрі. Саме про це ми будемо говорити сьогодні в нашому ефірі. То що, не зникли плани у наших високопосадовців таки побудувати ГЕС на Дністрі після такого спротиву? Ну, насамперед, до пана Володимира звертаюся. Доброго вечора. Ну, виглядає на те, що зараз дуже тихо. І ніяких спроб не робиться зі сторони влади знову робити ініціативу щодо цього проєкту. Але це насправді якраз дуже тривожно. Тому що, знаючи, що все-таки програма прийнята про гідроенергетику і в якій так закладено саме цей пункт про будівництво 6 верходньодністровських ГЕС, яка передбачає будівництво від Нижнього в Тлумацькому районі, Тисменецькому, Тлумацькому районі, Городетківському і так далі, там і Тернопільського, або Чернівецька. І фактично зараз є вже сигнали, що спеціалісти з наукових організацій, які є партнерськими до такого державного підприємства, як «Укргідроенерго», це гігант, який обслуговує приблизно 10 великих гідроелектростанцій, вже діючих, і фактично вони є ініціаторами, і будуть реалізовувати і це будівництво, і цей проєкт. Планують реалізовувати, але я переконаний, що їм це не вдасться, тому що громада вже настільки проти і настільки обізнана в цьому питанні, що вони фактично зіштовхнуться фактично з акціями вже прямої дії, прямої непокори. Ми про це говоримо прямо, і я навіть зараз говорю, що якщо ви представникам громад, якщо ви десь в себе в населених пунктах будете бачити представників, які будуть робити якісь там обміри, заміри, якісь такі речі, то зразу чітко говоріть, що це не вдасться, тому що ми не віддамо наш Дністер, тому що ми не віддамо нашу таку чудо України, фактично, Дністровський каньйон, який нашу вони хочуть затопити. Так. Нашу рідну неньку. Це так. Мови немає. Пане Михайло, до вас питання. Якщо проводяться якісь дослідження, то мають бути і фахівці на річці. Ну, до кого, як не до вас звернутися? Помічали ви таких зараз, десь у цей час? Ну, зараз я працюю над тим, що ми визначаємо повністю межі Дністровського регіонального ландшафтного парку. Ми робимо об'їзди кожного дня по всіх населених пунктах. На жаль, я зараз не бачу жодних фахівців, які би робили певні дослідження. Ну, тут не слава Богу, тут я надіюсь, що люди мали би бути і вже щось робити, оскільки «Укргідроенерго» в листопаді місяці уклало договори з декількома підприємствами, які би мали робити якраз наукові дослідження по археології, по гідрології, якраз в межах будівництва цих гідроелектростанцій. Цих людей так і не було, а потрібну роботу зробити до кінця грудня місяця. Гроші вже виділені, робота потрібно бути. Я би хотів ознайомитися з цими результатами досліджень, коли людина навіть на місце не виїжджала, а десь собі з Києва, чи з Харкова, чи з Дніпропетровська, придумала собі, що все ж таки тут повинна бути гідроелектростанція, тому що вона на карті дуже гарно там виглядає. Ні, ну це судовий процес може бути. Ну як, людина в Києві визначає, чи може бути ГЕС на нашому Дністрі, чи не може. Ви ж розумієте, це питання закінчилося тим, коли ми були весною вже там, цього року ми були і в Києві, ми там зустрічалися на круглому столі, були на комітеті Верховної Ради, зустрічалися з представниками «Укргідроенерго», ну, сиділи, говорили, ну, і вони, видно по них, що вони свято вірять, що це дуже потрібно для нас. Вони нас щиро переконували, що це нічого цьому поганого немає. Ну, але я хочу сказати, що, ну, що це як заставити миш сир стерегти, розумієте? Вони хочуть реалізовувати цей проект, і фактично вони вважають, що освоївши ці гроші, а це є, на ці гроші виділяється кредит Європейського банку в розмірі 1 мільярд 100 мільйонів євро, і вони можуть їх освоїти, і вони вважають, що це буде для інфраструктури нашого краю дуже великий позитив. А шкоду вони не рахують. Не рахують те, які можуть бути втрати, які можуть бути наслідки.
наслідки цього всього діла. І фактично закінчилося тим, що ми запитами і народних депутатів, спротив всіх активістів, громад, тому що була проголосована і обласна рада, звернення Івано-Франківська зробила до президента, до Кабміну, Тернопільська обласна рада, ряд місцевих, районних, ну, тобто дуже було зібрані тисячі підписів, ми їздили на сходи на села, от з Михайлом так само були, з людьми спілкувалися, безпосередньо люди підписували, тому що ми робили роботу для того, щоб було видно, що громада проти. І міністр екології все-таки зробив ініціативу таку, що ну, було доказано правовим шляхом, що потрібно, щоб такий проект, щоб ця програма була прийнята, потрібно спочатку було робити експертизу. Експертизу шкоди, яка буде нанесена довкіллю. А от зараз вони якраз зрозуміли, що вони зробили помилково і роблять цю експертизу. І роблять таким, от, чого Михайло каже, таким тишком-нишком, щоб зробити і показати, чого, дивіться, все гарно, не виїжджаючи все красиво, на місце. Так, все гарно, них... все красиво, рухаємося далі. Освоюємо далі мільярди гривень. Такі дослідження потрібно проводити роками, оскільки, наприклад, флору, фауну Дністра і Дністрецького каньйону неможливо дослідити саме в листопад-грудень. Режими паводків на Дністрі також за 2 місяці повністю не дослідиш. Потрібно все ж таки мінімум 1 рік для того, щоб дослідити повністю все. Яка рослина росте, які тваринки там є, які комахи там є, що потрібно оберігати. І, звичайно, не звертається уваги, оскільки зараз на цій території, біля території Дністра, є Галицький національний парк, Національний парк Дністровський каньйон з центром у Заліщиках, Хотинський національний парк і Національний парк Дністровський Товтри. З нашої сторони, з Івано-Франківської області, також це є тепер Дністровський регіональний ландшафтний парк, адміністрацію якого я зараз очолюю. І ми зараз напрацьовуємо ті варіанти для того, щоб повністю зберегти унікальність Дністра, Дністровського каньйону, не дати забудувати її, а навпаки, в правильному руслі використовувати ці ресурси, які нам дані Богом. Яким правильним чином скористатися цим ресурсом? Ну, звичайно, Кирил, нам потрібно налагодити таку співпрацю, механізм співпраці між владою області, ті люди, які би хотіли щось допомогти для того, щоб розвивалося саме населення. Потрібно навчити населення заробляти гроші. Потрібно навчити населення саме екологічної освіти для того, щоб вони зберігали те місце там, де вони живуть. Ну і, звичайно, залучаючи інвесторів. Оці всі сторони, які мають бути для того, щоб кожне село, кожен населений пункт розвивався. Як зустрічають інвесторів нині у наших селах по Дністру? Буває по-різному. Є інвестори, які приходять в населений пункт для того, щоб за декілька років відбити вкладені кошти, щось заробити і потім поїхати в інше місце. Є інвестори, які приїжджають на постійно, хочуть в дійсності вкладати кошти в той населений пункт, розвивати село. Вони беруть на роботу працівників з мешканців. Вони навчають їх, залучають більше таких інвестицій своїх друзів. І, звичайно, вони позитивно впливають на інфраструктуру кожного населеного пункту. Але є недовіра. Все ж таки більше, ніж 25 років такої недовіри. Села деградуючі, люди ховалися, рятувалися тим, що вони тікали кудись за кордон. І коли приходить людина і купляє якусь земельну ділянку, а він не з родичів, він чужий, ніхто його не знає. Ніхто не знає. Стосовно інвестицій, якраз боязнь така є. Так, що Дністер фактично влітку, він ж перетворюється на магістраль туристичну для сплавів. Всі це знають, вже це пішло, ну, якби таким туристичним трендом, хто... Знають бренд? Так, всі знають, це ціла Україна сюди приїжджає сплавлятися, і це ну, дуже широке поле для того, щоб місцеві громади могли розвивати і туристичну інфраструктуру, тому що в цій інфраструктурі можуть бути і готелі, і громадські харчування, і відвідування пам'яток, історії, архітектури. І тому зараз, якщо ми знову ж таки вернемося до проблеми побудови гідроелектростанцій... Тоді на цьому всьому можна ставити. Так, і от ми от зробили такий буклет, і от там є чітко, ми прописали, що має відбутися після того, коли вони реалізують цей проект. Тобто тут чітко пише, 30 тисяч гектарів земель буде затоплено, 45 сіл буде підтоплено, 3,5 тисячі жителів буде відселено зі своїх домівок, зруйновано 1100 будинків, 130 пам'яток історії архітектури та природи піде під воду. Опиняться на межі зникнення 10 видів риб, з них там 3 вида червонокнижних риб, які не зможуть там, ну, добиратися до
На основі яких досліджень ви це зробили? Ми робили круглі столи, і ми спілкувалися з фахівцями по екології, по природоохоронними. Ми тоді на круглому столі, коли ми робили перший круглий стіл, ми запрошували там і з «Нафтигазу» там спеціалістів, з Галицького національного природопарку запрошували спеціалістів. Якраз ми говорили про те, що ці втрати настільки колосальні, що їх важко виміряти грошима, якщо говорити, якщо робити все правильно. Тому що втрата одного виду, ну ти, Михайло, вже про це говорив, дуже багато. Колосальні кошти. До таких обговорень долучалося дуже багато фахівців, не тільки з Івано-Франківської області, з цих областей, які суміжні. Межують, були так. І Тернопільська, Чернівецька. Київ, Одеса, Одеса обов'язково, тому що Одесу це також стосується. У них також Дністер. Так само стосується і Молдавії. Так, не тільки. Тому ми активізували трішки таких громадських активістів, науковців. І дуже широко про це все розписало це Інститут екології Карпат Національної академії наук, які у Львові знаходяться. Це спеціальна інформація для «Укргідроенерго». Вони безкоштовно зробили такі дослідження. Вони безкоштовно роз'яснили повністю все по складах. Чому не можна будувати каскад гідроелектростанцій на Верхньому Дністрі? А є приклади таких гідроелектростанцій вже? В нас, в Україні? В Чернівецькій області, казали. Всі гідроелектростанції такого масштабу, вони робилися ще за часів Радянського Союзу. Це окреме питання, як зараз розвивається взагалі світова енергетика і гідроенергетика. Фактично, світова енергетика, якщо гідроенергетика розвивається в деяких розвинених країнах, демократичних, європейських країнах, Сполучених Штатах Америки, як правило, гідроелектростанції великого масштабу, вони взагалі демонтовуються. За кошти держави. Тому що вони, ці країни дбають за свої довкілля, розуміють, які масштаби збитків ці гідроелектростанції приносять. Вони там, можливо, розвивають маленькі, дрібні, і то вони настільки вивчають ризики шкоди навколишньому середовищу, і що фактично вони зараз більше, якщо говорити про розвиток енергетики, вони більше приділяють увагу саме альтернативній енергетиці – це сонце, це вітер. Якщо говорити про теплові електростанції, які є на вугіллі, то вони зараз наскільки реорганізовують і роблять переоснащення, ставлять такі фільтри, що фактично вони змінізовують ті витрати і викиди в атмосферу цих шкідливих речовин. Ми ж так само можемо говорити, в нас так само є такі приклади, і от саме чому Кабінет міністрів не виділяє гроші або не бере ці кредити для того, щоб реорганізовувати стратегічні підприємства і не розвивати там свої потужності, там шахти. А давайте ви це запитання задали і відповідь на нього. Що це таке? Чому? Це що, бажання отримати ці гроші з Європейського Союзу і їх освоїти? У нас в нашій державі завжди все була б проблема з стратегічним баченням, стратегічним мишленням, розумієте, надалеко вперед. Зараз фактично робиться все під конкретні напрямки, під конкретні об'єкти, під конкретні підприємства. В цьому нашому випадку це є державне підприємство «Укргідроенерго». Це є гігант державний, який може освоїти гроші, який може ці гроші відмити комусь, віддати, тобто вже відмиті. Хтось з цього може отримати якісь певні прибутки, ви знаєте, як в нас є, відкати ці все. Мільярд є. Тому фактично ми... Тоді сумно. Так. Тому фактично, якщо говорити вже... Зараз хочу сказати, що робляться позитивні кроки в альтернативній енергетиці. Тому що вже прийнятий був закон, він під тиском і європейської спільноти, і ініціативи народних депутатів, закон про зелений тариф, який так само дав поштовх розвитку сонячної вітрової енергетики. І фактично в цьому році ми будемо мати дуже великий відсоток таких станцій, і саме в нашій області так само. І ми ще тоді якраз були і в Верховній Раді на брифінгу, я про це заявляв, що давайте просто рахувати. Давайте рахувати і дивитися, скільки можна витратити на 1 мегаватт, скільки треба затратити кошти на 1 мегаватт виробленої сонячної електроенергії і виробленої гідроенергії. І хто в виграші?
Ну, дивіться, якщо говорити про цих 6 ГЕС гідроелектростанцій дністровських, на нього виділяється 1 мільярд 100 мільйонів євро грошей. Вона має виробляти 390 мегаватт потужності. Це вона має мати. Щоб зробити аналогічну потужність сонячну станцію, потрібно при теперішніх цінах 390 мільйонів євро. Тобто, навіть, можливо, менше, бо зараз вже пішли там коливання, ну, тобто, будемо рахувати 390 мільйонів євро. Тобто, 1 мільярд 100 мільйонів євро і 390 мільйонів євро. Ну, то... Яка різниця, яка економія? І без втрат навколишнього середовища, без спротиву громади, тому що кожен фактично керівник громади буде з радістю запрошувати до себе інвестора, який там на якихось там земельних ділянках, які там не придатні для сільського господарства, будуть облаштовувати сонячні станції. Розумієте? Для того, чому далі укладаються договори на якісь експертизи, які ведуться з Києва у нас на Дністрі? Мені здається, це все ж таки комерція. Це будь-яка можливість заробляти гроші на будь-яких нікому не потрібних дослідженнях. Чи потрібно, чи не потрібно. Вони прекрасно розуміють, що все ж таки за громадами, це кінцеве рішення, громади не дадуть дозволу побудувати гідроелектростанції. Але гроші на такі дослідження можна ще використати. Угу. Тобто, а чому би не скористатися грошима, які дадуть? Ну, це, знову ж таки, сумно. Яка реакція, я знаю нашу прикарпатську реакцію наших мешканців, а яка реакція в Чернівецькій області на такі зазіхання, в Тернопільській області? Ну, Тернопільська обласна рада, наскільки я знаю, так само прийняла рішення звернутися до вищого керівництва держави із тим, щоб заборонити це будівництво. Чернівецька робила спроби, мені здається, Чернівецька не приймала таке рішення. Чернівецька, вони там рахують, що це там їхня маленька територія, і вони там чогось менш в цьому плані активно. Вони вже не такі, як то. Ну, ми все-таки локомотив такого спротиву, так? Так. От ви з мешканцями зустрічаєтеся часто. Так. Вони що кажуть? От якщо, не дай Бог, прийде будувати на моєму селі оце, чи поблизу села ГЕС, то ми будемо робити що? З вилами, на хлопських? З вилами, з гралями, з сокирами. Це звичайно, що я би не хотів, щоб такими методами десь вирішувалося, не пускалася техніка, не пускалися люди, десь виганялися. Я все ж таки за дипломатичне вирішення будь-якої проблеми, але потрібно все ж таки налагодити цей діалог, співпраці і розуміння між населенням, яке не хоче, і тими людьми, які хочуть заробити гроші. Чому оці кошти, які виділяються на нікому не потрібне дослідження, не спрямувати саме в розвиток того регіону, де це планується зробити? Ми можемо вкладати і в сільське господарство, і в кооперативні рухи, ми можемо вкладати також і в туризм. Саме в Дністровському каньйоні. Ми дуже багато робили таких напрацювань для того, щоб шукати альтернативу для цього регіону, оскільки завжди казали, що в нас в області Лумацький, Горденківський, не тільки сільськогосподарський. Ні, ми будемо туристичними регіонами. І ми будемо розвивати спільно з Тернопільськими областями, з Тернопільською областю, з Чернівецькою областю, з Хмельницькою областю спільно працювати над розвитком Дністровського каньйону, виробляти ті стратегічні рішення для того, щоб по певних видах туризму, це і подіявий фестивальний туризм цікавий, у нас дуже багато така етнічна культура саме в Дністрі. На Дністрі зароджувалося життя. Перші археологічні розкопки на Дністрі робилися. Спільно з Прикарпатським університетом на Мінрегіону ДФРР подали проєкт на будівництво 4 музеїв під відкритим небом, якраз по різних епохах. Це також цікаво. Які можуть піти під воду. Якщо у випадку буде. Якщо у випадок. Ми хочемо розвивати цей регіон саме в туристичному плані. Для того, щоб кожен, хто приїжджав сюди, міг знайти альтернативу, крім горів, міг просто поплавати, відпочити. Ну, звичайно, унікальна покутська кухня, про яку ми мало що говоримо, оскільки ми живемо в такому мультиетнічному регіоні, де і бойківська, і лемківська, і гуцульська кухня. А про покутську кухню ми мало що знаємо. Тому потрібно все ж таки спрямувати трішки зусилля фахівців в цьому напрямку для того, щоб розвинути цей регіон. Показати, що ми можемо бути самодостатніми виключно за рахунок розвитку туризму, і не потрібно нам дешева, нікому не потрібна енергія, яка все ж таки нашкодить. Ну і знають про це, і чують про це, і розуміють про це. І кажуть, що їм плюють в очі, їм здається, що це дощ падає і все. Чому так?
Не навчилися ще газдувати, не ті привладі. Тому що, кажу, потрібно, по-перше, потрібно дивитися на приклади, які є в розвинених країнах, в світовій практиці. По-друге, потрібно слухати власний народ, власну громаду. Тому це важливо, розумієте? Це у нас такий з судеповського періоду, тому що на громаду, там, на людей, фактично, там десь той чиновник, який там сидить десь далеко і високо, йому там далеко наплювати. Потрібно до нього приходити і про це чітко заявляти. Тому я от якраз саме до людей хотів звернутися, до громад. Якщо, наприклад, будуть якісь такі прояви, ви звертайтеся чи в Фейсбук, пишіть до мене, чи звертайтеся там, чи до Михайла, чи ну, до, через голів сільських рад зразу про це повідомляють. Тому що вони можуть, наприклад, зараз там населені пункти вже є встановлені, де будуть ці ГЕСи, вони можуть якось там щось зробити, якісь корективи, і можуть знайти якийсь населений пункт, там, де є три хати фактично, і провести якісь певне рішення ну, тишком-нишком, щоб хоча б одну зробити. Бо там вже навіть мова велася, давайте, може, щось не будемо, давайте хоча б одну зробимо, розумієте? Тихенько, легенько, якось таким. Хоча б якісь гроші. Так, щоб зачепитися, розумієте? Зрозуміло. У нас є телефонний дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо. Алло. Добрий вечір, Роман. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Слухайте, так я от вас слухаю, знаєте, ви дійсно ви цікаві речі розказуєте, що опентовано, що дійсно це не на користь піде, знаєте, взагалі в Західній Україні це все. А питання в тому, я от дивлюся, ну, в засобах масової інформації, що робиться за кордоном. Так от, чому тих наші чиновники, так, у них немає совісті, вони такого роблять заради того, щоб взяти хоча б якісь підка. А там, розумієте, вони все роблять за позовом потрібно, розумієте, це ж дійсно, що вони поспоїти до совісті, до совісті ті колекції, це три рази виходить до шкаші. От чому вам прямо не сказати, що в нас в Україні до влади простої покидьки, розумієте, яким наплювати на все, на природу, наплювати на людей, на свою державу, легше би взяти і покати, вимерти в офшори і втекти. Добре, дякую. Дякую щиро вам. Ну, про те, що ми і говорили. Все-таки бажання заробити переважує над всіма іншими бажаннями. А, це комплекс проблем. Чого зараз борються за незалежний суд? Для того, щоб хтось боявся взяти, щоб суддя може вирішити питання, а не там піти до судді і дати йому пару. Тобто це питання комплексне, тому, як говориться, поступу нашого, по якому ми зараз йдемо. Ну, все-таки, я так розумію, останнє слово мають сказати все-таки громади тих сіл, населених пунктів, де планується будівництво. Представники цих органів місцевого самоврядування, депутати місцевих рівнів, тобто і Верховної Ради. Я би навіть сказав, що не тільки тих сільських рад, де саме повинні будуватися гідроелектростанції, але й тих сільських рад, де можливе підтоплення, де можливе підйом води, де люди просто вже привикли жити з Дністром на ти вже багато років. Ми навіть можемо згадати 2008 рік, коли вода піднімалася на 8,5 метрів. Люди ж повернулися жити далі в ті населені пункти. Хоча знають, не вигнали, що там буде. Хоча це не перший раз, коли вода піднімалася на таку відстань. Але коли воду піднімлять штучно на постійно, то, звичайно, люди змушені будуть десь відселитися, десь переїхати в інше місце. Все ж таки потрібно зважати на думку громадськості, допомагати кожному населеному пункту інфраструктурно розвиватися. І я би от в дійсності, я зараз проявляю таку ініціативу вже від парку, тому що крім тієї роботи природоохоронної, яка безпосередньо на мене покладена, це є якраз розвиток туризму. Ми зараз опрацьовуємо з моїми знайомими дуже багато варіантів саме розвитку різних населених пунктів, для того, щоб кожне село не було конкуренцією для свого сусіда, а чимось воно було унікальним, для того, щоб кожне село могло розвиватися. Могло розвиватися не тільки кожне село саме на Дністрі, але й ті села, які є наближені до Дністра. Ми будемо намагатися це все зробити, ми зараз працюємо і над культурними пам'ятниками, і пам'ятниками архітектури. Зокрема, Чернелицький замок, зараз піднімалося дуже багато таких запитань. Ми вже для себе визначили оцей механізм, яким чином нам потрібно рятувати його. В пріоритет. І що потрібно зробити? Я надіюсь на розуміння людей, на допомогу тих всіх місцевих громадських активістів, краєзнавців, які знають дуже багато інформації. Повірте, ми десь не знаємо багато легенд, казок, стежок, хто де жив, вони знають більше. Чим краще ми розкажемо про кожне село маленьке, про регіон,
тим більше приїде сюди людей. Чим більше приїде сюди людей, тим меншого шкідливого впливу ми зробимо гідроелектростанціями. Тому що будуть боятися сюди зайти. Тому що тут буде дуже багато туристів. Зокрема, я орієнтуюся також на іноземних туристів. Тільки можу додати, що я так підтримую на 100% те, що Івано-Франківщина, Прикарпаття має стати туристичною меккою, таким так званим Монако. Щоб сюди, тут же і так потік туристів у нас фактично зараз вже йде на мільйони. І нам все потрібно тільки розвивати і робити все для того, щоб розвивалася туристична інфраструктура. Мекка. Та дайте Бог. Я так думаю, всі наші за таку ідею. Але разом з тим, як уникнути того чиновника, який все-таки, попри всі оці докази, все рівно пхається своїми ідеями щодо будівництва ГЕС? Все мене і чиновники такі так само. З тиском громади все, ми очистимося. Головне не розчаровуватися. Головне вірити в те, що Україна буде сильно добре. Я знаю, що це не тематика сьогоднішньої нашої розмови, але як ви особисто відноситеся до будівництва міні-ГЕС на гірських річках? Ну, особисто я до таких проєктів, які десь йдуть супереч з екологією, з шкодою навколо середовища, відношуся негативно. Але тут треба дивитися ситуативно по різному якомусь окремому випадку. Я не можу зараз, я не є фахівець там гідроенергетики чи екології, але на мою думку, наприклад, на Прикарпатті, наскільки я чув думки людей, де вже є ці міні-ГЕС, по-перше, громади з того нічого не мають. По-друге, вони знову ж таки приносять дуже велику шкоду навколишньому середовищу, навіть на тих річках гірських, де там і форель не ростеться, і різні речі є. Тому тут потрібно все ж таки до будівництва таких міні-ГЕС на гірських річках підходити комплексно і правильно їх будувати. Коли говориться, що потрібно все ж таки частину русла брати в трубу, робити дерваційну і пускати по трубі, а не заганяти повністю всю річку в трубу. Що в нас було у Верховинському районі, і, зокрема, люди стали насупротив і не дали якраз побудувати таку дерваційну гідроелектростанцію. В нас є Золотолипська міні-гідроелектростанція на руслі Золота Липа. Звичайно, що те, що обіцялося, є певні такі нюанси. Це риба Дністрова не може нареститися, оскільки немає відведеного рибоходу. Ви спілкувалися з вами? Вода застоїть. Так, спілкувалися. Він переконаний, що в зв'язку з тим, що дуже сильна посуха, міні-ГЕС працює тільки в половину своєї потужності. Яким чином вона може працювати в пік своєї потужності, коли навіть по тих показниках, що він звітується, він подає, що навіть на 30% вона не працює, хоча він і на цьому заробляє кошти. Мінімум коштів він платить на ту сільську раду, тільки виключно за оренду землі, земельної ділянки. Жодних податків на місці нічого не платить, село не має жодного такого преференції для того, що... А чи немає це саме село якихось територій, які не використовуються, як ви казали, під сільське господарство, де би можна було встановити сонячні батареї? Є. Я так думаю, я переконую, що є. Так, дуже багато. Є. В Тлумацькому, Городенківському районі є дуже багато схилів, які ні під будівництво, ні під пасовище, ні під сільськогосподарські діяльності не йдуть. Натомість це прекрасна територія. Це якраз схили повернуті до південно-західної сторони, яка максимально повернута до сонця. І вже навіть приїжджали інвестори в Тлумацький, Городенківський район. Ми опрацьовували ті варіанти для того, щоб зробити такі інженерні споруди, для того, щоб можна було панелі якраз на цих схилах розмістити. Ну, оце є альтернатива. Оце є вирішення оцих проблем для того, щоб... Цих питань. А вітрова енергетика також у нас може використовувати? Де саме? На схилах? Також Дністрова? Розумієте, тут вітрова енергетика, вона передбачає більше вивчення, тому що там треба дослідження робити розвитку вітрів, напрямків, і вона більш дорога, тому що саме обладнання, воно дорожче. І є, знаю, там приклад, наприклад, монтували в Самборі, є там такі вітрові електростанції, то з доставкою було проблематично, тому що там є такі елементи, що навіть десь вони... Довжиною 110 метрів, лопасті 50 метрів. Хоча вся Німеччина, до речі, у цих лопастях так... У нас на Долинщині, я знаю, десь... На Долинщині планується запустити... Монтувати і робити. Вони ще немає, але планується робити. Тобто це йде, прогрес йде вперед, навіть якщо говорити про сонце, зараз фактично ми можемо Франківську побачити, на дахах будинків буде ставлять, тому що
люди рахують і вважають, що це є ефективно і правильно. Панове, будемо сподіватися, що здоровий глузд все-таки переможе і що ми наш Дністер таки відстоюємо. І він буде для нас рекреаційною зоною, а не зоною для гідроелектростанцій. Щиро дякую вам, що завітали до нас в студію. Вам, шановні глядачі, за увагу. Не примикайте, попереду ще один цікавий ефір про так названі євробляхи. Будьте з нами.